холодні. Студентка Вікторія, яка винаймає житло в багатоповерхівці на Грушевського Хмельницького, розповідає, в квартирі досі холодно. Вже 21 число, тепло ще не включили, гріємося к морю. Цей будинок входить до системи централізованого опалення, і тепло до цього будинку подали у перший день початку опалювального сезону у місті. Телефоном розповів директор Хмельницьтеплокомуненерго Володимир Скалій. Так, він підключений до опалення 16 числа, але всередині будинку займається внутрішньобудинковою системою ОСББ, і вони вирішують, коли їм його включати собі тепло. Голова правління громадської організації Асоціації ОСББ Євген Щербанюк каже, в цьому будинку мешканці вирішили почати опалювальний сезон за два дні – 23 жовтня. Мешканці вирішують більшість тих питань, які їх турбують. Якщо будинок ще теплий, то вони можуть прийняти рішення про те, що включити, подати теплоносій пізніше. Якщо холодно, можуть вирішити, що включати його вже. В ОСББ є пряма комунікація з усіма мешканцями, тобто це може бути просто, наприклад, група в месенджері Viber, просто опитування, включаємо опалення, не включаємо опалення, і більшість голосує. За його словами, оскільки дівчина не власниця помешкання, а винаймає квартиру, ймовірно, в загальній групі жильців її немає, тому й не знала про спільне рішення сусідів. У Хмельницькому, розповідає Євген Щербанюк, четверта частина з усіх багатоповерхівок створили ОСББ. Це близько 500 будинків, і в 90% з них тепло вже є. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.